Новорічні свята на дні стародавнього океану. І все це на Донеччині. Там на глибині майже 300 метрів у соляних шахтах Соледара відкрили новий туристичний маршрут. Про соляні підземелі, які не лише вражають, а ще й мають оздоровчий ефект, розповість Вікторія Ковальова. Потрапити прямісінько на дно світового океану тепер можна на Донеччині. У Соледарі, в одній із шахт, де добувають сіль, відкрили новий туристичний маршрут. Під землею в Соледарі значно цікавіше, ніж на поверхні, жартує Сергій Чеботаєв. На підприємстві він старожил. Майже 30 років у будні він добуває сіль, а у вихідні віднедавна ще й проводить екскурсії. Ми, шахтери-соляники, в отличие від інших людей, інших професій, взагалі менше боліємо всіми бронхолегочними заболіваннями, менше чхаємо. Ходимо, гуляємо, смотримо, дишимо. Ми приймаємо сольові інгаляції. Для нас це все, як говорить тут молодіж, це бомба. На глибині майже 300 метрів солероби облаштували соляний тунель. Аби створити у ньому ефект глибини світового океану, антураж доповнили світловими ефектами та живою музикою. Ну, это достаточно, чтобы человек хотя бы часика полтора-два здесь побыл, увидел, как мы прорелаксировал здесь, пожалуйста, смотри, можно присесть, посидеть, помечтать и посмотреть красивые такие, будем говорить, изображения, которые будут появляться у нас на стеночках, на кровле и везде. Усі скульптури вздовж маршруту створив Віктор Жук. Переселенець з Донецька до війни займався литтям скульптури з бронзи. З початком бойових дій довелося змінити не лише житло, а й матеріал для власних витворів. Працювати тут дуже цікаво, тому що це уникальная возможность, больше нигде такого, такой возможности нигде не представляется. Очень специфический материал, он как бы одновременно и крепкий, и хрупкий в тот же момент, сыпучий, если можно так сказать. Соль же состоит из маленьких кристалликов. Автор каже, на виготовлення кожної скульптур знадобилося до 2 місяців. Робота кропітка, але цікава. Художник рисует эскизы, я по ним работаю. Беру электроинструмент, болгарки, и иной раз приходится и вручную, там зубилами, молотками. Ну, самое сложное здесь и самое интересное в этой композиции, это сделать вот такие вот прорезные вещи, сквозные, они придают больше объема, и они становятся как бы интерактивные. Це вже другий туристичний маршрут, відкритий донецькими солеробами. Перший, присвячений історії видобутку солі, відкрили навесні. Об'єкт працює поки тільки по вихідним, субота-воскресіння. 4 прийоми людей через 2 години. Приїжджають із Полтави, приїжджають з Львова, приїжджають дуже багато, приїжджають з Харкова. Туристична галузь у нас знову запрацювала. Ну, наприклад, за 9 місяців поточного року ми вже туристичного збору зібрали більше, ніж за попередній рік в цілому. Місцеві чиновники, аби привабити ще більше туристів, обіцяють уже наступного року облаштувати у шахтах унікальний кінотеатр. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Донецька область, 5 канал.